Чорний скарб в столиці на одному з найбільших рибоводних підприємств провели акцію «Нерест осетрових риб в столиці». Риболову вперше на загал демонстрували забір чорної ікри у стерляді і російського осетра. Сам процес проходить в стерильних умовах. Рибоводи дуже обережно за допомогою спеціального обладнання з хвостової вени добувають ікру. Процес забору можливий лише протягом кількох днів – навесні та влітку. Журналістам провели екскурсію підприємством. Кажуть, що з кожним роком проблем на рибному виробництві все більше. Водойми країни знаходяться в дуже-дуже депресивному стані. Я ще раз повторюю, ми виловили в минулому році около 70 тисяч тонн риби. Тобто, по сравнению з 91-м годом, ми упали 18 раз наш вилов. Причин много. Это застройка и береговой линии. Природные нерестилища зарастают, замуливаются, их никто не чистит.